Єдина вимога, яка в нас є, ми її оголошували неодноразово, що в нас не може бути будь-якої взаємодії з тими депутатами, хто голосував за закони 16 січня. Якщо такі питання будуть розглядатись про збільшення чисельності нашої фракції, це повинна бути людина, я маю на увазі депутат з бездоганною репутацією, і розділяти наші цінності. Але на сьогодні ми є самодостатніми і не бачу, чому повинні повторяти шлях, яким йде інша фракція.